Кажуть, на ранок вже частково відновили рух автомобілів тією незаконною забудовою, тією незаконною конструкцією, яка вчора зустрічала безпілотник і казала: «Я ловлю, я ловлю, я ловлю». Ну, відповідно, у якої частинка обвалилася. Це ти про Кримський міст говориш? Це я про Кримський міст кажу. Та, ти знаєш, я от знову таки не втомлюся згадувати Антонівський міст, в якому хаймерси були, знаєш, нипочем, як то кажуть. Ну, та, там дірки наробили, але конструкція стояла, конструкція працювала, і конструкція, в принципі, якщо залатати дірки, могла і далі працювати. Звісно, не на окупантів, а вона чекала повернення додому. Вони, правда, після відходу з тієї самої Херсонської області взяли її і підірвали. А до цього вона прекрасно стояла. І міст, який просто безпілотник зустрічає другий раз і такий Кать, другий пропущений. Я думаю, це навіть це не просто безпілотник, це був мотобайк. Так? Тобто він же квадроцикл. Я... З Віркою Сердючкою на борту? І з мамою Віркою Сердючкою? Вірка, між іншим, з мамою, вони на банані катались. Це трошечки інше. Хоча, якщо банан наповнити вибухівкою, то ефект має бути яскравіший, і він може злетіти дійсно запор. Між іншим, зрозуміло, ті, хто організував ураження Кримського моста, це зрозуміло, абсолютно крута операція, і зірки, медалі, ордени, все це має бути зроблено. Але, Катя, мені здається, недостатньо. Добре, але недостатньо. Маловато буде. Да, ми коли обговорювали перед ефіром враження від цієї нашої реально успішної операції, прийшли до висновку, що перший раз емоцій було більше. Військові, мабуть, скажуть: «Ребята, ну ви даєте тут стільки недоспаних, стільки ризиків, стільки інтелекту, стільки всього витрачено, а ви тут маловато». Але в якому плані я говорю «маловато»? Тому що залізнодорожне сполучення, воно продовжує працювати. І це не в тому плані, що Каті Соляр не сподобалось. Хоча, якщо Каті не сподобалось, це вже проблема. А в тому, що треба вирішити головне питання військове. І, мабуть, вирішується воно якраз військово-технічними засобами. І ти звернув увагу цей момент, коли маньяк, ну, тобто Путін, казав, що ну навіщо вони вбахнули по нашому Кримському мосту? Ми не використовуємо його для перевезення військових вантажів. І рівно за 5 хвилин перед цим Гоблін, тобто головний колаборант Криму, каже, що ми запустили пароми, по яких зараз ми в першу чергу забезпечимо перевезення вантажівок з відповідно вантажами Міністерства оборони. Ну, це ж мене вчора єдине питання, яке було, це питання терористичного акту, тому що там на тій тимчасовій території один поперед одного вчора орали, що це був терористичний акт, зокрема, там удар по Кримському мосту Путін назвав безсмисленним і жорстоким терактом. Так, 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 так. Потім вийшла Олечка Скабєєва, яка теж сказала, що подробиці теракту на Кримському мосту, кадри перших хвилин навіть показала, організатори, жертви, спасіння, навіть дівчинки, яку врятували. Тут, знаєте, навіть без питання до тієї родини, шкода чи не шкода, питання в іншому. Питання, якщо, дивіться, на... не знаю, трансформаторної будки написано «не лізь, бо вб'є», то, відповідно, ти розумієш, що тобі не треба лізти в трансформаторну будку. Тому що, якщо воно тебе током вдарить, то питань ні до кого більше не буде, а лише до тебе. Якщо Україна каже, що ота незаконна забудова, вона незаконна і є офіційною ціллю для України, то, відповідно, питань до України бути не може. Ми попередили «не лізь, бо вб'є». А якщо ви продовжуєте казати, що Крим – це безпечно, місце безпечно, їдьте, будь ласка, то відповідно відповідальність за всі дії, які там відбуваються на тому мосту, які ви гарантуєте безпеку, покладено на вас. Ну, тут би якби все логічно мало би бути, але логіка вийшла з чату вже давно на території Росії. Тим не менше, просто вчора так це співпало, що якраз вчора була 9-та річниця збиття малазійського Боїнга MH17. У мене питання, а що по терактам взагалі? Як питання теракту 298 осіб? Є рішення суду, між іншим, з цього приводу. Мені здається, тут логіка дуже проста. Ну, так вона вийшла, але вони діють наступним чином.
будь-які свої дії, вони повністю знайдуть слова, щоб пояснити це. Вони ж, пам'ятаєте, от, коли тільки почалося це повномасштабне вторгнення, і місцями вони ще просувалися, от зараз фактично ми їх зупинили і починаємо гнати назад. У них завжди була така тема, що українські терористи, так вони називали нашу армію, ну і продовжують називати, вони ховаються в школах, в лікарнях і так далі. І от тут ми задаємося питанням. Якщо ви, вибачте, освободителі із лайна, то виникає питання, якщо хтось ховається в школі чи лікарні, то це що означає? І ви знаєте, що там мирні мешканці, і при цьому використовувати слово «терористи», то ви, як мінімум, не маєте стріляти по цим школам і лікарням. Але, здається, це нікого ніколи не зупиняло і не зупинить. Тому слова на російських потвор, вони в даному випадку не мають значення. Ще раз, це військовий об'єкт, і я от хотів би додати, коли ти кажеш, що небезпечно їздити Кримським мостом, і зараз небезпечно, тому що що? Ми можемо повторити, а небезпечно їздити і територію України захопленим Півднем, де зовсім недалеко ведуться бойові дії, і вони, відповідно, зараз туди частину цього, цих туристів за фашистською пустили тудою. І потім на якомусь етапі там когось вб'ють, бо це війна. І потім будуть нам знову розповідати, що ай-яй-яй, нові регіони, ребята, ми готові вас пустити тільки по новим регіонам Московії, в рамках Московської області. Решта – це територія України, і, відповідно, тим більше, де проводяться бойові дії. Ми всіх попередили, між іншим, про це і Залужний багато казав. Ну і взагалі, теракт. Як сказали вчора в ефірі Олі Скабєєвої, це не теракт, це диверсія. І якщо от, розбиратися в самовизначеннях, то це дійсно диверсія. Класно. Але, як ми з'ясували вже, недостатньо. Олечку хтось поправив в ефірі? Так, там був, там у них... Ти знаєш, ця історія, вона цікава чим? Що всі люди, які там, вони ж не... Вони все розуміють, що вони роблять. Правда, відповідати за це не хочуть. Не але хочуть. Розуміють. Не хочуть, але, і це цікаво, що з одного боку ці люди не... А з іншого... І на цю, як сказав мій тато, він мені позвонив, ти можеш пояснити, я то зрозумів, що ти маєш на увазі, але треба пояснити. Все дуже просто. Значить, вони не тому, що вони все розуміють, а й тому, що вони роблять те, що вони роблять, розуміючи всю глибину своїх злочинних кроків, і так відповідати не хочуть. Але хто сказав, що будуть їх питати? Давай, Кать, послухаємо, як вони зараз наговорюють на нового президента Туреччини, ну, який сильно відрізняється від попереднього, але тим не менше. Мова зараз про що йде? Вони погрожують Туреччині в тому плані, що не дадуть роботі, заблокують роботу шляхом обстрілів, атак на суда. І, відповідно, нічого з наших портів, як вони думають, виходити не будуть. І кого вони хочуть топити там? Тут би... Зробити що? Я маю в виду, якщо сказано о том, що ми не гарантуємо безпечність тих, хто вивозять зерно із українських портів, значить, вона повинна бути не тільки не гарантована, але якщо вони все ж спробують цим займатися далі, значит, необходимо рассматривать их как военную цель, вывозящую то ли зерно, то ли еще что-то, неважно что, из тех портов, которые являются в данном случае для нас военной целью. Вы предполагаете, что Турция корабль? Сейчас будет сопровождать корабли с зерном? Предполагаете, что Турция будет сопровождать корабли с зерном? Я не знаю, будет ли Турция сопровождать. Там и Болгария, и Румыния, там много стран НАТО. Такие заявления были сделаны за несколько дней до наступления этой даты о том, что в ходе визита Зеленского в Турцию такая договоренность была достигнута и так далее. Ну, при всем уважении к президенту Турции, к Турции вообще, надо понимать, что у нас есть собственные национальные интересы, и никакие лоббисты, которые есть у нас за эти годы сотрудничества с Турцией, Азербайджаном и так далее, не должны нам препятствовать в том, чтобы поставить всех на место, если это требуется. Но тут в голову приходит только одна схема, прежде чем делать заявление о том, что мы более не гарантируем безопасность никаким кораблям,
в этом фарватере, то принимаются все решения. Видимо, решение наносить удары то ли по судам с зерном, то ли по судам, которые сопровождают суда с зерном, уже принято, то ли принято решение о заминировании, но только кто нам сейчас позволит что-то минировать? Ну, посмотрим. А до этого позволяли, да? Казалось, да, будь ласка, заходьте, минируйте, вообще проблемные, як их немає. Что вы хотите заминировать? Там... Да, будь ласка, у нас на этой территории просто пруд пруди. Сидите, это пропадает, сорняком росте, хоть вы это поминируете, будет вам чем заняться. Есть Черное море, можете минировать, сколько вам удобно, будь ласочка, заходьте, конечно, всегда дозволяли. Мне так подобается, этим занимаются. Они, если они этим будут заниматься, как будто мы, не знаю, какие-то фильмы для дорослих дивимося, в ночи сидим, этим будут заниматься. Чем? Поверненням своих территорий? То называйте речи своими именами. Если они будут повертати территории в кордонах 91-го года, то мы тоді. Ну, тут мова йде про те, що вони погрожують, увага, атакою на військово-морські сили Туреччини. Це цікаво, тому що у наших турецьких друзів і сусідів через море значно більший військовий потенціал. Цікаво, ти не ведеш журнал погроз Росії? Кому вони погрожують? Тому що вони то Польщі погрожують, то Британії погрожують, то Штатам погрожують, то Центру прийняття рішень, то Київській хунті, то, значить, тепер Туреччині. Ну, просто, щоб розуміти цей графік, знаєш, погроз і... Знаєш, є одна різниця насправді. Ну, нам що погрожувати? Нам немає сенсу погрожувати, тому що чим ми займаємося? Вся держава сконцентрована на тому, щоб вбивати російських окупантів на українській землі. Європа при всій повазі до європейських держав, ну, по-перше, вони поза війною, ну, це факт просто. Вони нам допомагають, але в війні участь не беруть. І тому, відповідно, ці погрози, ну, там якось так сприймають, ну, щоб не було ядерної війни чи ще якоїсь. А от Туреччина в цьому плані, вона все ж таки реально сильно відрізняється. Тому що турки займають... почесне друге місце по кількості вбитих російських солдат, вагнерівців, там, ну, і інших російських комбатантів, причому на різних театрах військових дій. Це і Сирія, і Лівія. І коли депутати Держдуми, а Затулін, він все ж таки, який не який депутат Держдуми, говорить про те, що ми будемо атакувати турецькі військово-морські сили, це говорить про те, що буде дуже і дуже цікаво. Цікаво всім. Я думаю, що наші «Нептуни» і «Гарпуни» допоможуть Турецькій Республіці, якщо це піде по такому шляху. Але, здається, зараз в зерновій угоді буде певна пауза. І спробують домовитися, тому що от я дивлюсь новини, відповідно, перемовини на рівні ООН, міністрів закордонних справ Туреччини, Російської Федерації і так далі. Якщо не домовляться, тоді буде силовий варіант і, відповідно, забезпечення коридору через наше Чорне море буде забезпечено силовим шляхом. Хоча б можна було б зразу з цього починати, тому що в росіян якесь, як на мене, занадто багато понтів. Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат і говорити з вами прямою мовою в ефірі я... вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь!